Чернігівраяагроліс має замовити і оплатити роботи з укріплення схилу у Седневі, щоб зберегти від обвалу альтанку Глібова. За це рішення сьогодні проголосували депутати облради. Альтанка Глібова – це пам'ятка національного значення, частина історичного ландшафту Седнівського парку Лизогубів. Тут бував Тарас Шевченко, працювали кілька поколінь художників, а Леонід Глібов написав вірш «Стоїть гора високая». На цьому відео, яке у квітні відзняли журналісти Суспільного, видно, як ґрунтові води та зливи руйнують схил гори. Альтанка стоїть там таки. Землекористувачем ділянки на схилі гори є райагроліс. За те, щоб дати підприємству дозвіл на роботу з укріплення, проголосували сьогодні на сесії депутати облради. Сама альтанка знаходиться на балансі музею, а земля в райагролісі. Відповідно, ми сьогодні прийняли депутатами рішення про те, що дозволити Чернігівському райагролісу провести відповідні роботи, тому що для них це не профільне і потребує дозволу обласної ради. І, відповідно, Чернігівський райагроліс має провести роботи по укріпленню цієї кручі, на якій стоїть альтанка Глібова. Я думаю, Чернігівраяагроліс залучить відповідну компанію відповідних фахівців, які мають відповідні дозволи для роботи на таких об'єктах. За кошти райагролісу. Ну, проєкт зробиться, відповідно, буде розрахунок, скільки це буде коштувати.